Я радий вітати в нашій студії генеральну секретарку Незалежного антикорупційного комітету з питань оборони Олену Трегу. Пані Олено, вітаю вас. Доброго вечора. Ну і як висловилися перед початком нашого етеру, наша гостя, будемо говорити на вічну тему, будемо говорити на тему корупції, і то в Міноборони, в Міністерстві оборони України. Ви дуже добре, шановні друзі, знаєте, що від початку російського повномасштабного вторгнення в рази збільшилися кошти на оборону, і відповідно сильніша увага прикута до того, як ці кошти використовуються Україною, ну і в тому числі Міністерством оборони України. Чимало скандалів за останні півтора року в цій царині ми пережили, і відповідно потрібно тепер і дивитися, чи знайдено якісь істотні порушення, а саме громадською антикорупційною радою при Міністерстві оборони. Вона існує з квітня 2023 року і сьогодні презентувала звіт за 2023 рік, звіт про діяльність. Тож, пані Олено, я пропоную детальніше цього звіту торкнутися, тому що в ньому надані певні статистичні дані стосовно проблемних питань тилового забезпечення, поточного стану справ. Найперше, оцініть, що саме вдалося з'ясувати громадській антикорупційній раді. По-перше, треба сказати, що, звичайно, антикорупційна рада – це не є правоохоронний орган, тому повноцінних розслідувань вона не проводить. Проте, точно, ми вже в цьому звіті побачили, і сьогодні на прес-конференції ми пояснили, що саме існування антикорупційної ради і різні ініційовані перевірки, які вона провела, і звернення до правоохоронних органів, які ми зробили, вони вплинули таким чином, що зекономили кошти на закупівлі харчів, тилового забезпечення. Йдеться про там мільярди гривень. Як ви знаєте, саме під тиском громадськості, по-перше, Міноборони повернулося до конкурсних закупівель. Коли яєчний скандал трапився, то вони відновили роботу колегіального органу і почали знов на тендерах, і почали на Прозоро викладати. І за рахунок цього, ви пам'ятаєте, що ті яйця по 17 гривень стали яйцями по 9 гривень. І так само там знизились ціни і, наприклад, кава розчинна, де було по 750 гривень, було, стало по 510, і так само там і борошно. Ну, ми от, власне, ці статистичні дані презентували на нашій прес-конференції, так, і в результаті, що до кінця 2023 року, тільки от на цьому, на харчах, було зекономлено 8 мільярдів бюджетних коштів. Це завдяки тому, що були змінені саме процедури і підходи до закупівель в секторі оборони. Так, це йдеться от саме про харчування, бо це перше, за що ми взялися. І йдеться про те, що просто елементарно зміна процедури полягає в тому, що ми відкриваємо конкурс, а не робимо пряму закупівлю термінову за прямим договором, коли просто ви приходите до постачальника і кажете «продай яйця», він вам називає ціну 17 гривень, а ви кажете «ну добре». Тобто такої процедури вже не було станом на червень. Пані Олено, ми пам'ятаємо про те, що міністра оборони попереднього Олексія Резнікова було знято якраз на хвилі обвинувачень про корупцію в Міністерстві оборони. Ну і зрештою раду було створено саме на цій хвилі, задля того, аби дати відповідь суспільству на ті виклики, що поставали. Я так розумію, що ваша увага також була прикута до тих документів, які минулої зими збурювали українське суспільство. Звичайно, ми отримали доступ досить значний до документів, саме якщо це йдеться тилове забезпечення. Ми проаналізували, зокрема, ось цю історію з яйцями. Дійсно, виявили, що ціна була завищена і змінили цей контракт. Так само історія з куртками. Ми отримали теж документи, ми отримали, пішли ці куртки. Ми свою власну експертизу провели, що там була дійсно корупційна складова в цих закупівлях курток. Але все-таки вони не були літніми, вони не були, вони просто були неналежної якості. Ще багато інших документів на інші закупівлі ми передивлялися і брали участь, просто наглядали, так скажімо, за міністерством, як вони закуповують ці всі товари, форму, їжу. Якщо йдеться про озброєння,
тут нам ці документи нам не показували. Але у нас ряд зустрічей була з чиновниками Міноборони, і інформація до нас надходила. І так само нашій раді вдалося подати певну кількість заяв, скарг до правоохоронних органів по епізодах різних. І в тому числі ось останній оцей епізод з затриманням стосовно Львівського арсеналу. Це ми вважаємо цей кейс, це також... Це посадовці Міноборони Лієв і Нахкур, так, задіяні? Так, так. І цей кейс, його довершили вже до етапу там арештів за рахунок того, що нове керівництво МОУ сприяло, звичайно, але перед тим, як почали вони ще сприяти, ще за часів Резнікова, ми почали вже на цей Львівський арсенал скаржитись, ми писали листи, спілкувалися з правоохоронними органами і нарешті взялася, да, бачите, його СБУ розслідувати, не НАБУ. От, але це теж результат того, що громадськість є допущена в Міноборони і рухає ці процеси тепер трохи швидше, ніж раніше. Я хочу в двох словах нагадати, так, йдеться про те, що посадовці Міноборони Лієв і Нахкур підозрюються в розкраданні 1 мільярда 300 мільйонів гривень на закупівлях для Збройних сил України. Вони мали поставити боєприпаси, але вони цього не зробили і, відповідно, зловживання тут станом на зараз зафіксоване. Пані Олено, я би хотів ще запитати стосовно того, що змінилося після того, як змінилося керівництво Міністерства оборони. Ми знаємо, що від керівника багато чого залежить, і це не стосується тільки Міноборони, це в цілому. Ясна річ, що, вочевидь, із міністром оборони Умєровим прийшли якісь його люди, які заступили в структурі цього міністерства людей Резнікова. Що ви бачите, спостерігаєте по процедурах і по підходах? Що змінилося? Так, зміни серйозні досить. По-перше, коли ви от сказали людей Резнікова, я трошки тут хочу вас поправити, бо нагадайте, будь ласка, коли Резніков став міністром оборони, то чи змінював він верхівку? Чи він лишив більшість тих людей, які були ще при Тарані? Насправді, він особливо своїх людей туди не приводив, і, власне, ми за це його і критикували, що він якби не заглиблюється, що під ним відбувається. Якщо якісь недоброчесні заступники міністра оборони працюють, то це ж його відповідальність, це його команда. Але воно так не виглядало. А зараз воно так виглядає, що Умєров прийшов і він привів, повністю змінив заступників міністра. Майже лише там одна людина, Павлюк, да, лишилася з попередньої команди. Це позитив. Ці нові люди, ми бачимо, що вони реально мають політичну волю боротися з корупцією. Це нові люди. Багато цих людей ніколи не працювало в Міноборони. Вони мають гарну репутацію в інших секторах. Зараз дивіться, ну, по-перше, Арсен Жумаділов, який очистив медичні закупівлі, зараз очолив тилове забезпечення, ДОТ закупівлі, а буквально коли? Вчора. Марина Безрукова була призначена, теж нова людина, закуповувати зброю головою агенції збройних закупівель. Ну, ці всі люди, вони мають дуже хорошу репутацію і на них покладаються зараз надії. Але наша рада антикорупційна, вона навіть цих людей контролює. І питає їх, ставить дискусії до них, запитання. Тому це свого роду подвійний контроль. Ми не можемо надіятися тільки на те, що прийшла хороша людина і тепер все буде добре. До речі, стосовно взаємодії якраз Міноборони, чиновників Міноборони із контролюючими органами або із Радою, про яку зараз ми говоримо, як відбувається взаємодія? Тобто вони відкриті, ну, наприклад, давайте так, візьмемо якраз два періоди – до Умєрова і тепер уже за Умєрова. Тобто відкриті чиновники, вони надають інформацію, ідуть на контакт, чи закриті, вам доводиться довго стукати, довго вимагати, через якісь додаткові важелі пробувати це питання вирішувати? Ну, почнемо з того, що Резніков з нами зустрічався досить багато разів. Умєров з нами ще жодного разу не зустрічався. А ви ініціативу виявляли? Ну, звичайно, ми йому лист написали, чекаємо. От. Але це не головна проблема, тому що люди, які були під
Резніковим, ну, наприклад, той самий голова закупівельної агенції по зброї, він з нами постійно відмовлявся зустрічатись. От. А зараз ми сподіваємося, що ця нова людина, Марина Безрукова, вона буде зустрічатись, вона висловлює бажання. Арсен Жумаділов регулярно зустрічається, заступники міністра регулярно зустрічаються з антикорупційною радою. Тобто більш жвавий йде процес. Ну, а до речі, відмовитися вони мають на це підстави? Тобто, як прописані засади вашої діяльності, вони зобов'язані з вами зустрічатися, чи це за бажанням їхнім? Це не прописано, це за бажанням, дійсно, ми дорадчий орган, і ми, ну, якщо порівнювати наші повноваження з звичайною громадською радою при органах влади, знаєте, при міністерствах, то ми маємо більші повноваження, ніж звичайна громадська рада. От, але все-таки ми не маємо такі повноваження, що ми можемо викликати міністра. Але, як ви знаєте, в нашій країні, де прописано, наприклад, що парламентський комітет нагляду має право викликати міністра внутрішніх справ, міністра оборони, згадайте, скільки було таких випадків, що міністр не приходив. Ну, тобто, це у нас ще культура ця виробляється, але, ну, загалом ми маємо досить широкі повноваження і треба просто дійсно політична воля, щоб ця співпраця була з представниками влади. Я пам'ятаю, що попередній міністр, якого згадували, Таран, він і до Верховної Ради не особливо охоче ходив відповідати на питання депутатів, які його якраз напередодні, ну, незадовго до повномасштабного вторгнення неодноразово прагнули бачити. І все-таки, якщо повернутися до результатів вашого звіту, до результатів тої роботи, яка була проведена за 2023 рік, ви, я так розумію, не мали доступу до документів, які стосуються зброї, так? Але інші аспекти діяльності могли розглядати, тож висновок все-таки песимістичний, оборудки присутні в істотній мірі чи ні? Ні, в нас висновок оптимістичний. Власне, порівняно з попереднім періодом, ми бачимо, що реально стають кращими процедури. Те, що зараз почали більш прозоро робити закупівлі, те, що запустили дві незалежні агенції, те, що, ну, розумієте, ці всі арешти тривають зараз, і вони відбуваються за сприяння керівництва Міноборони, це дає надію, що там буде наведено лад з цими закупівлями, тому що раніше це все просто було під, скажімо, покровом секретності, і люди про це менше знали. Почалася тоді повномасштабна війна, і тоді корупції було більше. Зараз, за моїми спостереженнями, її стає менше, і прийняли антикорупційну програму, затвердили, її намагаються виконувати. Зараз оголосили індекс сприйняття корупції Transparency International, наші партнери, то, як ви знаєте, Україна піднялася навіть на 3 сходинки за минулий рік. Ну, нехай піднімається на 33, а можливо навіть і більше. Звичайно, що навіть і діяльність громадських організацій, ясна річ, так, цьому сприяє і на це спрямована. Пані Олено, я хотів би запитати ще питання, яке, ймовірно, прямо не стосується діяльності вашої ради, але воно стосується прозорості всіх закупівель, загалом прозорості розпорядження коштів в секторі оборони, тому що зараз генеральні інспектори Сполучених Штатів Америки в Україні, я думаю, ви дуже добре обізнані, і вони намагаються з'ясувати, як Україна використовує гроші, надані Сполученими Штатами Америки. От є інформація, що США не змогли відстежити військову допомогу Україні на 1 мільярд доларів. Так, це заявив інспектор Пентагону. Тож вони хочуть більш належного контролю за грошима. І сьогодні Сполучені Штати і Україна підписали меморандум щодо контролю за використанням міжнародної допомоги, наданої Україні. Так, це заява Міністерства оборони України після зустрічі в Києві з посадовцями Офісу генерального інспектора Пентагону. Ну от ваш коментар. Я так думаю, що це все-таки не найкращі меседжі, які зараз в Сполучені Штати Америки прямують, якраз на тлі того, що вони намагаються нам допомогу все-таки продовжити. Ну, я, власне, хочу уточнити. Так це ж йдеться про мільярд доларів
після початку повномасштабного вторгнення. Розумієте, це вже відбулося. Заява це застаріла, стосувалося того, що коли почалася повномасштабна війна, американці надали нам допомоги на мільярд доларів. Проте ні американці, ні українці не створили системи відстежування. Відповідно, вони не можуть зараз відзвітувати про цей мільярд. Так, ця ж ситуація вже давно закрита. У нас створена система відстеження LOCFAS, де вони бачать, де використовується їхня зброя. Там є QR-коди на ці зброї. Зараз, звичайно, ще глибше намагаються там Міноборони відрегулювати систему координації всієї допомоги, не тільки від американців, від інших партнерів, щоб це на рівні частин все можна було простежувати. Це питання цифровізації, тут постає питання того, щоб ми від паперової армії перейшли до цифрової армії. Цим це означає, Катерина Чорногоренко займається. Заява інспектора тенденційна до певної міри? Вона не відповідає дійсності? Та я здивована трохи, бо це застаріла заява. Ну, тобто це ж відбулось коли? Коли почалась війна в нас? Може, це інформаційний ґрунт для того, аби не продовжувати нам допомогу? Ну, я так не думаю, тому що ці інспектори, вони ж нібито люди незалежні від будь-якої партії. Я з ними особисто зустрічалася позавчора. Їх там приїхало троє головних від Пентагону, від Держдепу і від USAID, і з ними ще їхні заступники. І вони нічого такого не говорили про те, що вони шукають мільярд, бо то вже було давно. І ну, от навпаки... заява сьогоднішня, так, щоб наші радіослухачі не подумали, що раптово я зараз цей інформаційний привід дістав десь з закапалків. Ні, от сьогодні. Ну, я вважаю, що вони трохи пізно це зараз заявляють, тому що це було дійсно в минулому, і з тих пір уже багато змінилося, і якщо, вибачте, Америка сама не може відстежити тої допомоги, то це не тільки відповідальність українців, це відповідальність і Америки, і українців. І зараз, я думаю, що ніколи ніхто з цих інспекторів не заявляв, що вони знайшли підтвердження зловживання українцями військової допомоги США. Такого не було нікого. От навпаки, завжди якраз були заяви, що Сполучені Штати Америки не бачать жодних зловживань. Звичайно. І от дивіться на зустрічі з громадянським суспільством, яку мали ці інспектори в американському посольстві, ми ж теж це все обговорювали. І ми там обговорили питання того, що рухаються реформи, що ми не бачимо, що, скажімо, от оцю зброю американську десь хтось краде. Ми контролюємо свої яйця по 17 гривень. Це наші бюджетні кошти, ми самі за цим наглядаємо, але реформи йдуть в правильному напрямку. Це була така суть розмови, ну там, без цитат я вам можу описати. Вона була позитивна дуже, ця розмова. Тому ми сказали, що ми хвилюємося, де ж 60 мільярдів як громадяни України, тому що ця допомога необхідна нам терміново. Пані Олено, лишається в нас хвилинка, тож давайте, напевно, підсумок певний. Ну і погляди в 24-й рік, який вже місяць позаду, що потрібно все-таки ще допрацювати, змінити? Ну, ось, власне, 24-й рік – це буде рік, який покаже ці дві нові агенції, як запрацюють тилове забезпечення зброї. А загалом, як відбудеться реформа оборонних закупівель, бо це більш велике завдання, ніж просто створити дві агенції. Саме ми концентруємося на закупівлях. Я вважаю, це буде рік закупівель, і коли вже ми будемо бачити, що не буде виникати оцих всіх скандалів з цією Тетяною Глиняною, з цими Гринкевичами, що вже такого не буде в 24-му році, бо будуть працювати нові органи, нові люди, нові принципи. Пані Олено, дякую за цю розмову, за коментарі. Нагадаю, шановні друзі, що Олена Трегуб, генеральна секретарка Незалежного антикорупційного комітету з питань оборони, була гостею студії Українського радіо. Ми говорили про звіт про діяльність Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони за 2023 рік.